Хотим помогать детям каждый год, и чтобы наши дети не болели и были здоровы. Ці паперові ромашки – справа рук вихованців Свято-Миколаївської школи. За кілька годин школярі виготовили букет з білих квітів. Продаватимуть їх за символічну ціну під час благодійного ярмарку на День Святого Миколая. Ми хочемо, щоб ця акція, ми знаємо, що вже якби на території України вона возрождається в Києві, в Ялті, в Кіровограді. І от щоб Суми якби була в тому числі тих городів. Всі зібрані гроші ми передадимо, я думаю, туди вже трохи поближе рішимо, кому з діток, які знаходяться в гематологічному відділенні Сумської обласної лікарні. Пані Олександра – одна з перших, хто долучився до акції «Милосердя». Говорить, не з чуток знає, як підіймати на ноги тяжко хворого. Біда спіткала її онука. Хлопчику 4 роки, а він вже переніс серйозне лікування. Тому, зізнається жінка, осторонь чужого горя пройти не в змозі. Пройшли ми 4 хіміоблока, потім через півтора року у нас рецидив. І ми знову пройшли, тепер вже 10 блоків хімії. На даний момент на облученні знаходимося в Білорусі. Такі акції потрібні, тому що без допомоги людей родителі, самі близькі, ніколи не витерплять. У Сумах акцію проводитимуть вперше, але вона має давню історію. У 1911 році імператор Микола II зі своєю родиною організував благодійні заходи, кошти від яких йшли хворим на туберкульоз. Известны фотографии, где императорские дети в итальянском дворике Белого Ливадийского дворца позируют фотографу перед тем, как отправиться собирать средства на борьбу с туберкулезом. В сборе участвовали женщины-общественницы, гимназистки, которые обходили весь город, собирая с кружки и пожертвования на борьбу с туберкулезом. Символом праздника стала белая ромашка, которую гимназистки и женщины продавали прохожим. Организаторы сподіваються, що естафету підтримують сумчани. Бо придбавши білу квітку, кожен може долучитися до порятунку життя. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ.